Привіт, друзі! Радий вас повістити приємною новиною. Адже вчора в СЕМІ в Польщі прийняли та підписали законопроект спрощення для іноземців з третіх країн, в тому числі для українців. І тепер уже не потрібно буде робити карти побиту, якщо ви не плануєте тут залишатися в Польщі. Що ж змінюється, друзі? Повний текст буде опублікований вже десь до кінця цього місяця, і там будуть детальні роз'яснення. Опублікований цей текст буде в Дженіку устав, і також він набере уже сили від моменту, коли мине 14 днів від того моменту, коли він буде опублікований в устав. Так і звичайно, що може не потрібно, будуть карти побиту, скажете ви, друзі. Будуть нові запрошення, і ці запрошення будуть видаватися на 20 4 місяці, а піврічні запрошення взагалі зникнуть, також для українців вже не потрібно буде отримувати воєвудське запрошення, адже якщо ви отримаєте звичайне запрошення на 24 місяці, то ви можете хоч 100 разів міняти роботу, і вам вже не потрібно буде там чекати роками на те воєвудське запрошення, так само і на карту побиту, та морочитися, щоб з тою картою побиту потім змінити роботодавця. Якщо ж ви точно вже знайдете того роботодавця, який вас ізрок. Руками і з ногами забере буде платити все так, як потрібно. Тоді ви подаєтеся на карту побиту. Якщо ви плануєте залишатися в Польщі назавжди. Також, друзі, якщо ж ви подалися на карту побиту, ви логічно вже могли зрозуміти, що на карту побиту тепер швидше можете дочекатися, адже швидше буде розглядатися в воєводському уженді ваша справа. Це також є плюс. Ну а тим людям, що не планують тут залишатися, вони собі зробили запрошення, міняють роботодавця без проблем. Єдине, що який мінус може бути. Те, що невідомо поки що, які коридори будуть по закінченню піврічного запрошення, яке ще існує, і які коридори будуть після 24-річного запрошення, коли, коли воно закінчиться. Цю інформацію, я думаю, ми або ж дізнаємося під кінець цього року, або ж на початку вже січня. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю інформацію. Я її обов'язково постараюся першим повідомити. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Тому тисніть лайк. Ну і не забувайте підписуватись на канал. Що ви думаєте? На рахунок цього, також не забудьте написати в коментарях під цим відео, чи ви, віри, чи ви вірите в це, чи ні. Адже більшість не вірила в це, що це буде. Але кінець, -кінець, кінець кінців це сталося. Тому, друзі, я йду святкувати брата, весілля, а ви насолоджуєтесь цією інформацією. Тому побачимося у наступному відео.